Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду. Я Чижевський Роман Сергійович, учень загальноосвітньої школи за числом номер 6. В подальшому хочу поєднати своє життя з професією ландшафтного дизайнера для того, щоб робити гарні проекти. Я вважаю, що майбутнє – це я. Мене звати Єфімова Софія. Я учениця 11 класу Рівненської класичної гімназії «Престиж». Моє життєве кредо – не бійся пізнати щось нове. Вже давно я захоплююся корейською культурою. Саме це підштовхнуло мене до вибору професії перекладач корейської мови. Саме сьогодні ця професія є дедалі актуальніша, адже ми можемо часто бачити, як Європа намагається встановити культурно-економічні зв'язки з Азією. Я впевнена, що досягну успіху. Майбутнє – це я. Я учень 11 Б-класу Рівненської гімназії «Армонія» Корнієв Петро. Своє майбутнє хочу пов'язати з роботою в правоохоронних органах, а саме в прокуратурі. Адже прокурор – це та особа, яка слідкує за дотриманням порядку і виконанням усіх законів належним чином. Україна – це я. Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду.